Усім привіт! Ви на каналі Game7. Сьогоднішній відос я зробив для тих, хто хоче трохи в'їхати та ознайомитись зі світом НБА та в цілому баскетболу. Хто хоче зрозуміти, чому ця ліга настільки популярна, а її гравці є найбільш високооплачуваними спортсменами у світі. В цьому відосі я намагатимусь донести вам, чому це настільки цікаво, що це дивляться мільйони глядачів і в США, і в найвіддаленіших куточках планети. Це відео буде більш цікаве тим, хто з НБА знайомий не дуже, але сподіваюсь, навіть для давніх фанатів тут знайдеться щось цікаве. І перш ніж ми почнемо, прошу тебе поставити лайк цьому відосу, це дуже допоможе розвитку цього каналу, а якщо ще підпишешся, то взагалі Бен Сіммонс заб'є 103 очкових наступного сезону в чемпіонаті Китаю. Окей, хто зараз їсть смачного і let's go. Щоб зрозуміти, що таке НБА, треба спочатку трохи зануритись в історію, і думаю, логічно буде почати з самого початку. У 1891 році Джеймс Нейсміт, фізрук юнацької християнської асоціації у Спрінгфілді, отримує завдання від завкафедри створити щось, аби студенти не нудьгували взимку. І щось не таке контактне, як футбол. Американський футбол. 21 грудня Нейсміт презентує командну гру, де метою було влучити м'ячем у персиковий кошик команди суперника, що знаходився на висоті трохи більше 3 метрів. До слова, зараз 3:05. Перша гра закінчилася з рахунком 1:0. І дуже так всім сподобалось. Настільки, що стала спочатку неймовірно популярною серед інших філій юнацької християнської асоціації, а потім і взагалі на всю країну. Коротше кажучи... Ну а в 1898 році, тобто 7 років після створення гри, вже існували перші ліги, а під час світових війн гра ширилась на інші континенти та країни. Така популярність баскетболу призводить до того, що 3 серпня 1949-го відбулась зустріч власників НБЛ, Національної баскетбольної ліги, та БАА, Баскетбольної асоціації Америки, яка була створена у 1946-му і вважається прародителькою сучасної НБА. На цій зустрічі було підписано угоду про об'єднання двох ліг і створення єдиної національної баскетбольної асоціації, до складу якої спочатку увійшли 17 команд. Першим таким значним етапом стане домінування Бостон Селтікс та Біла Рассела, а Уилл Чемберлен цього часу буде ставити свої найфантастичніші рекорди, типу 100 очок за одну гру, 50,4 поінти за гру в середньому протягом сезону, а в одній із своїх книг він заявив, що переспав із більш ніж 20 тисячами жінок. Так, НБА була популярною, але самі уявіть, 17 команд у лізі. Це ніби зараз була б одна конференція. А причиною було те, що у другій половині 60-х, аби потрапити в НБА, кожна нова команда мала заплатити $1,5 мільйони. Тому в 1967-му була створена ще одна ліга – Американська баскетбольна асоціація. А тільки підвищується конкуренція, росте якість. І з того ж моменту почалась боротьба між лігами не тільки за видовищність, як, наприклад, введення триочкової лінії в Американській баскетбольній асоціації, а й почалась боротьба за міста. Кожна ліга хотіла розширити свою географію якомога більше, утерши ніс конкурентам. Все це призводить до чергового кроку в еволюції гри, а також в результаті до об'єднання двох основних баскетбольних ліг Північної Америки – НБА та АБА – в одну лігу під назвою Національна баскетбольна асоціація. А перш ніж це відбулось, був ще один дуже цікавий момент, який необхідно відмітити, адже він має неабиякий слід в історії сучасного баскетбольного світу. Злиття ліг планувалось і раніше, домовленість була досягнута ще у 1970-му. Але чому тоді об'єднання відбулось тільки 6 років по тому? А ось чому. Тодішній президент профсоюзу гравців Оскар Робертсон, так, це той, що був королем трипл-даблів до Вестбрука. Так ось Робертсон подає в суд на НБА. Профсоюз гравців – це створена у 1954 році організація, яка складається з гравців та відстоює інтереси гравців. А на той момент гравці були просто елементами шоу. Вони не були соціально захищені і повністю залежали від команд та їх власників. В результаті цього судового позову у відносинах між командами, а саме їх власниками та гравцями, відбулись неабиякі зміни. І перш за все фінансові. Таким чином гравці були більш мотивовані, а це не могло сказатись на грі, на самовіддачі гравців і як результат популярності ліги.
Потім наступає ера Showtime Lakers та їх заклятих суперників тодішніх Boston Celtics. Неймовірне протистояння Меджика Джонсона та Ларрі Бьорда, яке виведе НБА на ще новий рівень популярності, тим самим просто врятувавши лігу на фоні скандалів із наркотиками, які дуже часто були навколо НБА в ті роки. А як стверджують деякі гравці, від 40 до 75% ліги сиділо на кокаїні або інших видах наркоти. Ну а під час ери домінування Лейкерс та Селтікс у 1984-му комісіонером ліги, типу управляючим, стає Девід Стерн. А наступного року до ліги приходить він, його повітряність Майкл Джефрі Джордан. І якщо другого та те, яку роль він та його епоха Чикаго Булс відіграли в популяризації баскета, ви знаєте? Якщо ні, то подивіться документалку «Останній танець» і я думаю, ви зрозумієте. А от щодо першого, то саме під час того, як Девід Стерн був комісіонером, було додано 7 нових команд НБА, було побудовано 28 нових арен та був стверджений дрес-код НБА. Але буквально за рік до того трапиться ще одна дуже і дуже важлива подія. Пам'ятаєте, що саме профсоюз гравців на чолі із Оскаром Робертсоном подає в суд на НБА та досягає розширення своїх прав та збільшення заробітної плати? Так ось саме це поклало початок створенню першої колективної угоди між лігою та профсоюзом гравців, який регулює відношення гравців та власників команд і весь прибуток ліги. Колективна угода – це, можна сказати, юридична основа НБА. Це, по суті, те, що регулює роботу усієї ліги від власників команд до обслуговуючого персоналу. Саме завдяки цьому документу НБА працює так, як вона працює. Наприклад, коли закінчився строк дії колективної угоди у 2011-му, це призвело до зупинки діяльності ліги на 161 день, поки не була досягнута нова угода. Саме завдяки колективній угоді заробітна плата гравців стала напряму залежати від доходів ліги, таким чином збільшившись майже в 10 разів перед 1999 роком. А наразі гравці отримують 51% усіх прибутків ліги. А нові контракти на трансляцію НБА призвели до того, що максимальні контракти гравців стали по 200 плюс мільйонів доларів. А НБА стала лігою номер 1 у світі за середньою заробітною платою гравців. І, наприклад, у сезоні 2020 ця позначка була на відмітці 8,3 мільйони доларів на рік, що дозволило НБА випередити усі інші ліги світу із таким собі солідним відривом. Таким чином, гравці НБА перетворились в суперзірок, а їх сфера впливу далеко за межі баскетболу. Вони є власниками інших спортивних команд, рекламними обличчями найкращих світових брендів, благодійниками та постійними гостями лейт-найт-шоу. Вони навіть отримують головні ролі в кіно. Про них у своїх піснях співають найвідоміші репери. Та саме вони перезустрічались, мабуть, зі всією сім'єю Кардашян. Щоб ви розуміли, наскільки популярні окремо взяті особистості, в офіційному аккаунті НБА 60,5 мільйонів підписників, а в особистому аккаунті Леброна Джеймса 101. Коротше кажучи, зараз НБА та сфера її впливу виходять далеко за рамки баскетболу та Сполучених Штатів. Тепер, що стосується гри та того, як протікає сезон. Усі команди, а всього їх 30, 29 із США та одна з Канади, поділені на дві конференції – східну та західну, кожна з яких включає по 15 команд. Це зроблено, аби командам було легше подорожувати, а це і економія часу, і кращі умови для оптимальних фізичних кондицій гравців. Так, це зручно, але трохи страждає спортивний принцип. Зараз поясню. Всі команди грають по 82 гри регулярного чемпіонату. Якщо комусь буде більш зрозуміло, то це типу груповий етап. Так ось, щоб полегшити логістику, команди грають 52 матчі проти команд своєї конференції та 30 матчів проти команд іншої конференції. Таким чином, за регулярний сезон НБА проводить 1230 матчів, з яких лише 450 граються між Заходом та Сходом. Але цій системі вже купа років, можливо, НБА її колись змінять, але поки що таких новин немає. Тим більше, що завершальна стадія сезону все вирівнює. Адже за результатами 82 ігор визначаються 8 сильніших команд кожної конференції, після чого починається найцікавіше.
найцікавіше, те, куди прагнуть потрапити всі команди та гравці ліги. Це плей-офф. Плей-офф – це зовсім інша гра. Це зовсім інший підхід та рівень відповідальності. І як результат, зовсім інший рівень інтересу. Команди діляться на пари. Перша проти восьмої, друга проти сьомої і так далі. А найцікавіше те, що команди грають не одну гру, а серії до 4 перемог. Тобто максимум у серії може бути 7 ігор. І якщо рахунок 3-3, то 7-ма гра вирішує все. Назва цього каналу, до речі, має пряме походження від вирішальних ігор в плей-офф НБА. Таким чином визначаються по 4 найкращих команди кожної конференції, які так само діляться на пари, перша проти четвертої, а друга проти третьої. І так само грають між собою серії до 4 перемог, в результаті чого визначаються фіналісти конференції, і вже ті команди, які виграють свої конференції, потрапляють у фінал НБА, де також рубляться до 4 перемог. І можете тільки уявити рівень напруги та цікавості, коли в фіналі НБА все вирішується у 7-й грі. У тебе є 48 хвилин, а на кону звання чемпіона. І, мабуть, звання чемпіона НБА – це найбільш цінна командна баскетбольна нагорода у світі. Можливо, для когось це золото Олімпійських ігор, але мені здається, що найцінніша нагорода – це та нагорода, яка досягається у найбільш щільній боротьбі та у найжорсткішій конкуренції. А конкуренції більше, ніж в НБА, немає в жодному внутрішньому або міжнародному чемпіонаті по баскетболу. НБА – це еліта, це найкращі з найкращих, а рівень атлетизму та швидкості, які є в цій лізі, робить її недосяжною для будь-якого іншого баскетбольного змагання у світі. Саме тому чемпіонство НБА – це потаємна мрія кожного гравця, який приходить у цей спорт. До речі, про новачків. Нові гравці, як правило, в НБА приходять через драфт. Є часове вікно, в яке кожен гравець, досягши 19 років, може зареєструватись та зарекомендувати себе як майбутнього гравця NBA. Під час драфт-лотереї команди визначають, хто під яким номером або піком буде обирати новачків. Команди, які показали минулого сезону найгірший результат, мають найбільше шансів на більш високий пік або номер вибору, та в результаті на більш талановитого гравця. Але так відбувається не завжди. Більш детально ви можете це зрозуміти у моєму відео про 10 найкращих гравців, вибраних під пізніми піками. Ну а вже потім настає сам драфт, тобто вечір, коли команди по порядку обирають собі нових молодих талантів. Усього на сучасному драфті 60 піків, тобто 60 нових гравців. Якщо в цілому коротко про головних діючих осіб, то станом на прямо зараз ось вам приблизний топ-10 гравців ліги, не по порядку, а просто список тих, хто туди входить. Це Кевін Дюрант, Стефен Карі, Нікола Йокіч, Леброн Джеймс, Лука Дончич, Яніс Атетокумбо, Джеймс Харден, Джоел Ембіт, Дейм Лілард та Ентоні Девіс. Ну і якби був здоровий Кавай Ленард, то без сумнівів він також входив би у цей список. Трохи розкажу за правила. Мабуть, ті, хто розбирається в баскеті, вже вимкнули цей відос, але якщо все ще дивитесь, дякую, адже мета цього ролику – заохочити якомога більше людей до найелітнішого баскетболу на планеті та допомогти трохи в'їхати в баскетбол усім, хто хоче, але не знає як. Так ось, сама гра здійснюється 5 на 5 протягом 4 четвертей по 12 хвилин. Кожна команда також має по 7 тайм-аутів по 75 секунд. Таким чином, в середньому гра тягнеться приблизно 2,5 години, за які команди намагаються настріляти один одному побільше очок. Кожен реалізований кидок з-за 3-очкової дуги логічно нараховує 3 очки. Якщо всередині дуги – 2 очки. І якщо кидок реалізується з лінії штрафних без супротиву, то це 1 бал. Зазвичай штрафні виконуються за порушення правил. А ось подивіться цікавий шот-чарт, який показує, наскільки змінилась ліга за останні 20 років. Раніше гравці любили використовувати середні кидки, які не так далеко, як 3-очкові, тому вони реалізуються з кращим відсотком, але й не так близько, як очки з фарби. Це ось цей прямокутник. А отже, сил на прохід під кошик та креатив витрачати не треба. Можна просто кинути із середньої відстані. Але з приходом та розвитком одного хлопчиська все змінилось. Команди зрозуміли. Навіть попри те, що 3-очкові залітають із меншим відсотком, їх цінність, яка у 1,5 рази вища за 2-очковий, переважає над меншим відсотком
відсотком влучання. Тобто шансів на перемогу буде більше, якщо кидати більше триочкових. Ніколи раніше, окрім сучасної НБА, гравці регулярно не виконували триочкові з логотипу, той, що всередині майданчика. Зараз же це стало абсолютно звичайним явищем та навіть призводить до розмов зі сторони НБА щодо введення 4-очкової лінії. Саме тому чітке розділення на позиції в сучасній грі трохи стерлось, а на зміну прийшли маленькі п'ятірки та універсальні гравці, які можуть і захищатись, і кидати із-за дуги. Коротше кажучи, підводячи невеликий підсумок, якщо на сьогоднішній день ви дивитесь НБА, то ви можете спостерігати за грою найкращого снайпера в історії гри, найбільш універсального гравця в історії гри та найбільших швидкостей та відстаней в історії гри. Прямо зараз гра знаходиться у своєму найкращому стані, у своїй найкращій формі. Пишіть в коментарях, чи стало корисним для вас це відео, і якщо так, то у чому саме. Також прошу вас написати про те, що я пропустив, або що ще вам цікаво дізнатись про найкращу баскетбольну лігу світу. Ну що ж, друзі, з вас лайк та скоро знову побачимось. Це був Game7, всім па-па!